Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». 1 квітня розпочалася всеукраїнська операція «Пішохід», яка триватиме до 30 червня. За 4 місяці цього року сталося близько 47,5 тисяч ДТП на дорогах України. Дорожньо-транспортні пригоди з пішоходами складають 42% від загальної кількості ДТП з потерпілими та 45% від кількості ДТП з летальними наслідками. Про це на прес-конференції повідомив перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. Сьогодні ми будемо говорити про порушення правил дорожнього руху пішоходами та яка відповідальність за це настає, а також про саму операцію «Пішохід». У нас в гостях Олеся Мялковська, інспектор із зв'язків з громадськістю, та Ігор Ракочий, шкільний офіцер поліції. Вітаю вас. Доброго вечора. Отже, одразу розкажіть про операцію «Пішохід», яка основна її мета. Так, операція «Пішохід» у нас триває з 1 квітня по 30 червня і складається з двох етапів. Перший етап підготовчий, який тривав до 15 травня. І під час цього етапу ми проводимо більш такі профілактичні заходи, лекції, семінари, тренінги, флешмоби для того, щоб привернути увагу громадськості, людей до важливості виконання правил дорожнього руху саме пішоходами. І другий етап – це у нас більш практичний етап, коли патрульні поліцейські більшу увагу звертають на аварійно небезпечні ділянки, фіксують правопорушення, які вчиняють пішоходи. Більше таке практичне в нас спрямування в другому етапі. Тобто вже з 15 травня розпочалося більш дії не профілактика розповідання, а штрафи, правильно? Так, так. Хто були основні ваші слухачі на лекціях, семінарах, які ви проводили? Ну, ми охоплюємо як різного роду навчальні заклади, як школи, садочки, університети. Також під час проведення різного роду флешмобів тернополяни звертають на це увагу, задають запитання, що відбувається, і отримують інформацію. Чому саме в цей період, тобто весняно-літній, розпочалася ця операція? Чи, можливо, стала більша кількість ДТП? Ну, це щорічно проводиться акція саме в цей період, коли розпочинається вже, скажімо так, весна, літо, більше пішоходи гуляють по вулицях, ми бачимо більшу кількість людей і на вулиці, і я думаю, саме тому акція проходить ці дні. Як ми зазначали, акція є всеукраїнською, тому пропоную переглянути сюжет наших колег з Черкас, як у їхньому місті реалізується цей проект. Дивимось. Операцію «Пішохід» працівники поліції проводять поблизу центрального ринку. Зі слів старшого лейтенанта Григорія Безрукова, за годину щонайменше 10 містян порушили правила переходу проїжджої частини. Це центр міста, тут знаходиться центральний ринок. І саме люди похилого віку дуже часто порушують, оскільки дуже їм важко обійти 10 метрів по пішоходному, і вони йдуть навпрости. Спішу ближче, швидше, мені потрібно туди. Ноги болять, я не можу зайвого кроку робити. Дівчинка, подивися. Дівчинка! Оце 5 хвилин ти стала за автобусом. Давайте ми на перший раз зробимо попередження. Ось вам інформаційний буклет, ми знали штрафи і все інше. Виновата, поспішила. Винна, поспішала, я виправлюсь, дуже винна. Дуже виновата. Ми будемо роздавати пішоходам такі пам'ятки, вони називаються «Впевненість безпеки», тобто, щоб вони знали, скільки буде коштувати штраф за перехід дороги не в встановленому місці, а також статистика ДТП з потерпілими за участі пішоходів. Зі слів водія Володимира Заїки, людей, які перебігають дорогу у невстановленому місці, зустрічає багато. Просто я бачу, що люди, не думаючи, перебігають, де їм попало, де їм здумається. Наражаючи на безпеку себе і водія так само. Жити, я в шоці. Ви осознано тільки що порушили правила дорожнього руху. Вам попереджали? Спішив. 51 гривню штрафу має сплатити Сергій Постригань. Перейшов дорогу не на пішохідному переході, бо спішив, каже чоловік. Все правильно.
Все вірно. Поліцейські роблять свою роботу. Я тільки за. Тому що насправді це неправильно. Операція «Пішохід» тривала годину. За цей час поліцейські виписали один штраф, провели профілактичні бесіди. За інформацією відділу безпеки дорожнього руху патрульної поліції області, у 2018 році в Черкасах трапилося 77 дорожньо-транспортних пригод за участі пішоходів. 7 осіб загинули. А у 2017 році сталося 127 таких аварій і загинули 6 людей. У сюжеті ми почули про статистику на Черкащині. Яка ситуація на Тернопільщині? Скільки ДТП сталося за участі саме пішоходів в нашій області від початку цього року? Ну, з січня місяця цього року в нас 35 дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів зафіксовано. З них, на жаль, 15 дорожньо-транспортних пригод безпосередньо з вини пішоходів, в яких 31 людина загинула, 31 травмована, перепрошую, і 4 людини загинули. Чи є така інформація в Тернополі, саме в місті, скільки зафіксовано? Ми статистику ведемо по межах обслуговування. Тобто в нас зараз іде місто Тернопіль і траси міжнародного значення. І безпосередньо з цього ми отримуємо інформацію і проводимо статистику. Чи можна проаналізувати динаміку? Чи збільшується, зменшується кількість ДТП за участю пішоходів порівняно з минулими роками? Якщо ми, наприклад, візьмемо період до травня місяця 2017, 2018 і 2019 років, то так ми бачимо зменшення. Якщо повністю всіх дорожньо-транспортних пригод в 2017-му ми зафіксували 100, в 2018-му це було 90, в 2019-му це є 88 дорожньо-транспортних пригод. Тобто цифра, скажімо так, не дуже значна, так, коливається, але все ж таки йде на зменшення. На вашу думку, чому відбувається, в принципі, позитивна динаміка, так, зменшується кількість ДТП за участю пішоходів? Ви знаєте, можливо, люди почали усвідомлювати, що життя – це є цінність їхня, яку ніхто не поверне. Можливо, оці акції якимось чином привертають увагу громадськості, і люди почали усвідомлювати, що все ж таки краще цих 2-3 хвилини почекати, аніж потім, не дай Боже, мати якісь летальні випадки. Власне, ви сказали про просвітницькі заходи. 15 травня у Тернополі відбувся захід «Відповідальний пішохід». Як це було, дивимось у сюжеті моєї колеги Анжели Шови. Перед початком акції інспектори патрульної поліції розповіли дітям про правила безпечної поведінки на вулиці та вручили безпечний набір школяра – 7 світлоповертаючих жилетів та 20 манжетів. П'ятикласник Дмитро Дармограй з допомогою трафарету білою фарбою наносить застережний надпис. Ми розмальовували трафарет з надписом «Візьми дитину за руку». У мене тільки один раз було, що я не переходив на пішохідній доріжці. П'ятикласниця Діана Мовчко вперше бере участь в такій акції. Дівчинка каже, правил дорожнього руху дотримується. Завжди я перехожу ці дороги, тому що я ходжу на танці. І я завжди дивлюсь наліво, направо. Навіть якщо немає машини, я ще раз дивлюсь наліво і направо. За словами інспектора патрульної поліції Ігора Івасєва, акція «Відповідальний пішохід» має привернути увагу пішоходів до дотримання правил під час переходу проїзної частини. Ми маємо такі трафаретні трафарети, які будемо носити надписи на таку тематику. Покрути головою, повернись вліво-право, зніми навушники, відволічись від мобільного телефону і візьми дитину за руку. На жаль, дорослі вже учасники дорожнього руху нехтують такими елементарними правилами. На Лесі Українки є пішохідних переходів приблизно 6, так, але ми постараємося тільки сьогодні на 4 нанести, тому що ми вибираємо, де є краще покриття тротуарне, де це дозволяє нам зробити технічно. Коли ми учнем розповідаємо словесно, це одне сприйняття. Але коли дітки виходять на вулицю і вживу можуть перейти дорогу, і при тому, що біля них ще є і представники поліції, це вже треба задуматись вдвічі, як правильно застосовувати ці правила на практиці. Хто обирав місця, на яких наносили попереджувальні знаки?
Так, місця ми обирали відповідно до кількості навчальних закладів, тому що саме на вулиці Лесі Українки є велика кількість шкіл, дошкільних навчальних закладів. І там інтенсивно діти як самостійно, так і своїми батьками переходять дорогу. Також в рамках цієї акції учні 14-ї школи залучались до ще однієї акції, яка, звичайно, проходила паралельно. Це 100 пунктів безпеки. Ми учням 14-ї школи роздали світлоповертаючі елементи, жилетки, і вони з цими жилетками зможуть ходити на екскурсії, на різні заходи, тим самим виділяти себе на проїзній частині, на дорозі. Чи буде ще подібна акція в Тернополі? Звичайно, ми акцію будемо продовжувати, ми будемо наносити ось ці надписи, візьми дитину за руку, вимкни мобільний телефон, будь уважним, подивись вліво, подивись вправо, біля усіх пішохідних переходів, які знаходяться біля навчальних закладів. Ви є шкільним офіцером поліції, так. Часто спілкуєтеся з дітьми. От, власне, наскільки діти шкільного віку, можливо, старше, вони вже більш усвідомлені, знають правила дорожнього руху і їх виконують? Ну, хочу сказати, що наші діти дуже розумні і справді дуже усвідомлені. І мене дуже радує, коли я приходжу до них на бесіди, я їм задаю запитання по правилах дорожнього руху, і вони мені 100% відповідають на ті чи інші запитання. І ми неодноразово наводимо приклад нашої такої результату нашої діяльності профілактичних бесід, коли ми по цивільному, в неформі, ідучи по вулиці, бачили, як дитина зупинила свою маму, яка хотіла перейти дорогу на червоне світло, і каже: «Мамо, до нас приїжджали поліцейські і казали, що не можна йти». Це дуже нас тішить. Які найчастіше правила дорожнього руху порушують пішоходи? Перехід дороги в невстановленому місці. На жаль, наші пішоходи нехтують тим, що буквально за кілька метрів можуть бути пішохідні переходи, де можна безпечно перейти дорогу. Відповідно, не роблять, не виконують правил дорожнього руху, переходять дорогу не в встановленому місці і страждають самі або наражають на безпеку інших учасників дорожнього руху. Порушують вони тут 127 статтю Кодексу України про адміністративні правопорушення, але в залежності вона має також в нас різні частини. Коли, наприклад, людина переходить в невстановленому місці, так, це є частина перша статті 127. Якщо ми говоримо про штрафи, то штраф насправді дуже маленький, мінімальний, це може бути попередження або 51 гривня. Вже третя і четверта частина, наприклад, якщо пішохід перебуває в стані алкогольного сп'яніння, так, і переходить дорогу не в встановленому місці, це штраф 8 неоподаткованих мінімумів. Якщо ми говоримо про четверту частину, це 136 гривень, це також дуже мало насправді. Якщо частина четверта, тут я хочу навести одразу приклад. В нас трапилася така ситуація прикра. Безпосередньо в перший же день проведення оцієї акції «Пішохід», коли чоловік переходив дорогу не в встановленому місці, відповідно, водій різко загальмував, інший водій, який їхав ззаду, стукнувся, тобто ми отримали дорожньо-транспортну пригоду. І на пішохода, який переходив дорогу, вже була складена частина 4 статті 127, тобто аварійна ситуація. Він здійснив аварійну ситуацію. Штраф 10 неоподаткованих мінімумів – це 170 гривень. Ми розуміємо, що окрім цього штрафу, ще є матеріальна шкода, тобто автомобілі зазнали матеріальну шкоду, і хто за це відповідає? Це вже цивільно-правові відносини, в судовому порядку здійснюється судовий позов, так, до тієї чи іншої людини, учасника дорожнього руху чи винуватця, так, дорожньо-транспортної пригоди. І в судовому порядку суд вирішує, там, хто оплачує цю матеріальну шкоду, яким чином вона відшкодовується і так далі. Все ж таки пішоходи несуть відповідальність, звичайно, за майно, навіть от якщо ситуація, коли от звернула машина, аби не наїхати на пішохода і потрапила в паркан, і знову ж матеріальну шкоду може відшкодовувати саме пішохід, який створив цю ситуацію, вірно? Так. Скільки вже складено адмінматеріалів з початку року на пішоходів саме? З січня місяця це складено 88 постанов за 127-ю.
статей Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто перехід не в встановленому місці. Якщо порівнювати з минулими роками, чи зараз більша кількість саме адмінматеріалів або протоколів встановлюють на пішоходів? Скажімо так, я не можу сказати, чи вона збільшується, чи зменшується. Вона, скоріше за все, просто залишається стабільною. Тому що люди от у нас як переходили дорогу неправильно, так і продовжують це робити. І, скажімо так, їх майже нічого не зупиняє. Якщо їм коло новуса потрібно перейти дорогу, то вони ще рік тому ходили там, так і цього року вони будуть стабільно ходити. Тому що вони вважають, що до пішохідного переходу їм там йти дуже далеко, а вони спішать або на автобус, або десь там на маршрутку, або ще якісь справи. Як ми чули в сюжеті наших колег. Отже, чи легко довести те, що пішохід перейшов дорогу в непризначеному місці, оскільки там це діє буквально кількох секунд, чи як чи складно це довести? Ну, це насправді не важко довести, тому що кожен поліцейський має нагрудну відеокамеру, яка знімає, фіксує все, що відбувається навколо. Окрім того, в наших автомобілях також є відеокамери. І дуже сумно, коли пішохід дозволяє собі так перейти дорогу перед поліцейським автомобілем і йде там, ніби нічого не сталося. Але в нас вже є відеофіксація, він перед автомобілем пройшов, і нам набагато легше і набагато краще довести його. Ну. Але, до прикладу, водій подав вам матеріал, де зафіксовано, людина переходить в непризначеному місці, але, відповідно, тоді вже ви розшукуєте цю людину, чи як? Які наступні ваші дії? Так, звичайно. Є в нас повідомлення про вчинення адміністративного правопорушення, і також в нас є відеодоказ. І на основі цього ми будемо розшукувати людину і притягувати до відповідальності. Чи можуть пішоходи оскаржувати рішення патрульних, якщо вони з ними не згодні? Звичайно, це конституційне право будь-якого громадянина України. І пішохід, як і водій, так і будь-який учасник і громадянин має право оскаржувати рішення поліцейських будь-якого державного органу. Протягом 15 днів має право звернутися в суд або вищестоящий орган для того, щоб оскаржити рішення поліцейського. Ми вже обговорили про штрафи для пішоходів, але розуміємо, що, можливо, є й штрафи для водіїв за те, що вони не пропустили пішохода на зебрі або коли зелене світло світлофора саме для пішохода. Чи є такі штрафи, які розміри? Так, говорячи про порушення правил дорожнього руху, не потрібно акцентувати тільки на порушеннях пішоходами. У нас водії також порушують правила дорожнього руху, а саме не надають перевагу на пішохідних переходах. І за це існує відповідальність згідно статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І санкція статті передбачає штраф 255 гривень. І також порушення зупинки, стоянки, коли водії дозволяють собі зупинятись на пішохідних переходах для того, щоб висадити пасажира, чи просто залишають автомобіль ближче 10 метрів і йдуть там по своїх справах. Якщо пішоходи не пропустив водій, так проїхав перед ним, як довести пішоходу, що саме цей водій вчинив правопорушення? Пішохід запам'ятовує номер, телефонує на лінію 102 і повідомляє про вчинення правопорушення. Відповідно, поліцейські оперативно будуть реагувати і по номеру автомобіля можуть розшукати. Ще дуже добре, якщо будуть з боку свідки і, звичайно, відеофіксація. Але ми наголошуємо про будь-які факти порушення, потрібно телефонувати на лінію 102, звертатись в поліцію. Власне, ви сказали, що там за 10 метрів, не менше 10 метрів має бути припаркований автомобіль до пішохідного переходу. Чому саме така відстань і чим це може загрошувати порушення цієї відстані, тобто ближче автомобілю? Ну, ця відстань визначена правилами дорожнього руху. І коли автомобіль стоїть ближче або на пішохідному переході, він створює відсутність оглядовості, і водії, які проїжджають по
проїзній частині, вони можуть не побачити пішохода, який буде виходити, вибігати. Також дуже часто буває, наприклад, на вулиці Степана Бандери була така ситуація, відео в інтернеті гуляло, коли хлопчик переходив дорогу, він перейшов, там чотири смуги, він перейшов дві, і згідно правил він посередині зобов'язаний був подивитись праворуч. А там була пробка, стояли автомобілі. Він не глянув, вибіг на дорогу, а там їхав автомобіль. І сталася така от неприємність. Тому, звертаючись як і до пішоходів, які повинні бути на дорозі уважними завжди, це основне правило, і водії, наближаючись до пішохідних переходів, незалежно від того, чи там є розмітка чи ні, але є в нас знаки, водій повинен зменшити швидкість. От, наприклад, змоделюємо ситуацію, коли припарковане авто менше 10 метрів до пішохідного переходу, і машина, проїжджаючи, вчинила наїзд на пішохода. Чи буде притягнуто до відповідальності особу, яка припаркувала так автомобіль неправильно? Звичайно, буде розглядатись справа, і всіх порушників буде притягнуто до відповідальності. Які найнебезпечніші пішохідні переходи в Тернополі, де трапляється найбільша кількість аварій за участю пішоходів? Ну, найчастіше в нас дорожньо-транспортні пригоди трапляються на вулиці Тарнавського, також Степана Бандери проспект, вулиця Лесі Українки. І частково маємо проблему на вулиці Живова, тому що пішоходи там дуже часто переходять неправильну дорогу, і відповідно через це маємо дорожньо-транспортні пригоди. Вулиця Живова – це біля ринку, а от інші ділянки, чому вони є небезпечними, чому часто там трапляються ДТП? Ну, якщо ми говоримо, наприклад, про проспект Степана Бандери, так, ми бачимо, що там є по дві смуги в обох напрямках, тобто інтенсивність руху. Те ж саме Лесі Українки, там проблема з тим, що є дуже багато, Ігор вже говорив, навчальних закладів, дуже багато дітей. Діти в нас дуже часто не переходять дорогу, навіть на пішохідних переходах, а перебігають. І це є основною із причин дорожньо-транспортних пригод. Тому що в правилах дорожнього руху чітко вказано, що перед тим, як перейти проїжджу частину, пішохід зобов'язаний впевнитись в безпеці свого руху. Тобто перейти перед пішохідним переходом, він має виконати певні правила, подивитися ліворуч, праворуч, впевнитися, що це буде для нього безпечно, і ні в якому разі не бігти. Ми наголошуємо неодноразово, що бігти через пішохідний перехід не можна. Потрібно йти із середньою швидкістю і бути максимально уважним. Якщо така ситуація, що людина проходила в місті, де не призначено, немає зебрані переходу, ні світлофору, і трапився наїзд, чи пішохід потім буде притягнуто до відповідальності за те, що він проходив дорогу не в встановленому місці? Взагалі-то пішоходи мають право, якщо, наприклад, в межах видимості немає пішохідного переходу, так, вони мають право перейти проїжджу частину, але повинні і зобов'язані це робити в першу чергу на перехрестях, тому що межі перехрестя вони вважаються в нас пішохідними переходами. Або виконавши правило, ми наголошуємо знову ж таки правило трьох поглядів: ліворуч, праворуч, ліворуч. Пояснюю, чому трьох поглядів, тому що в нас дуже часто, коли, наприклад, пішохід іде, дивиться ліворуч, так, подивився, машини ніби немає, дивиться праворуч і з цією ж повернутою головою в праву сторону починає переходити дорогу. Тоді як зліва маємо всяких водіїв, які можуть не побачити, не зреагувати і дуже швидко їхати і знову ж таки здійснити наїзд. Які ще плануються акції в рамках цієї операції «Пішохід»? Ми ще плануємо в рамках цієї операції провести флешмоб в цю п'ятницю. Також плануємо з понеділка провести акцію з велосипедистами. Ну і, звичайно, будемо наносити оці попереджувальні надписи біля шкіл. Ну і ще будуть акції. І на завершення, в принципі, можливо, це банально, і всі знають правила дорожнього руху, але наголосіть, будь ласка, які основні правила повинні виконувати саме пішоходи? Ви знаєте, ну, напевно, на завершення хочу сказати однією фразою, яку я почула в одному з навчальних закладів, коли ми проводили тренінгове заняття з дітками. Вони придумали дуже гарний і хороший лозунг: «Пішохід завжди правий, але не завжди живий». Звертайте, будь ласка, на це увагу. Дуже дякую вам за роз'яснення. Нагадую, що у нас в гостях були Олеся Мілковська, інспектор із зв'язків з громадськістю, та Ігор Ракочий, шкільний офіцер поліції. Бережіть себе. До побачення.